Працювали офіціантами під прикриттям, а самі крали гроші з карток клієнтів. Поліція затримала двох жителів Кам'янського. Ті влаштувалися на роботу в кафе і встановили на термінал спеціальне обладнання. Робили дублікати банківських карток, дізнавалися пін коди, а потім знімали готівку. Попередньо з 200 рахунків вони вкрали мільйон гривень. Двох організаторів злочинної схеми і трьох спільників затримала кіберполіція. Їм загрожує до шести років ув'язнення.